Українці єдині. Дніпропетровщина долучилася до Всеукраїнського дня єднання. У відповідь на численні інформаційні повідомлення про повномасштабний напад агресора у кожному куточку України підняли синьо-жовті прапори та заспівали гімн. Як святкували, журналісти відкритого бачили. 16 лютого. Саме на цей день, за даними різних закордонних розвідок, було заплановане повномасштабне вторгнення російської армії. Та українці святкують День єдності. У Дніпрі, як і по всій Україні, куди не глянь, майорять синьо-жовті прапори, наче другий день незалежності. На 72-метровому флагштоці, найвищому на Дніпропетровщині, майорить синьо-жовтий стяг. Під ним сотні людей, які вийшли показати всьому світу – Україна єдина. Я вважаю, що такі свята дійсно нам потрібні. Українці – це сильний, я вважаю, єдиний народ. І я добре віднесусь до цього свята і вважаю, що правильно, що наш президент вирішив створити такий, знаєте, особливий день, який зможе нас всіх поєднати в одне ціле. О 10-й у Дніпрі, як і всією Україною, пролунав гімн. У середмісті Дніпра його виконав військовий оркестр. Ми повинні єднатися, тому що ми єдина нація, єдиний народ. І всі ми зараз знаходимося в такій ситуації, що ті справи, які зараз є в країні, вони повинні касатися кожного українця. Тому цей день дуже важливий для нас. І ми будемо, як військові, робити все, щоб ми були єдині і країна наша була вільна і незалежна. Ми сьогодні в цей день особливо звершуємо богослужіння, насамперед молебень посилений за Україну. Україна є соборна, вона є неділима, а насамперед свободолюбна. І в цьому нехай допомагає нам Бог. Ще один український стяг – 9 на 12 метрів – розгорнули курсанти Університету внутрішніх справ. А навколо нього майоріли маленькі прапорці у руках жителів області. Вся область синьо-жовта, все в синьо-жовтих кольорах. Ми зібралися сьогодні разом для того, щоб показати, що ми єдині, що Україна єдина, що ми готові її захищати. Немає ніяких скупчень, немає ніякого ажіотажу, ніхто не зносить якісь полиці. Тобто все працюють в звичайному режимі. Ситуація в області повністю контрольована і повністю стабільна. Дніпровської міськради перші слова гімну заспівав вокально-хореографічний ансамбль «Юність Дніпра». Не просто пісня, це те, що у кожного українця повинно бути в серці. Тому кожен українець повинен знати його і співати разом зі всіма. Тому що коли всі співають, вони об'єднуються. Підхопила гімн і більш ніж сотня людей, які прийшли зранку до мерії. У такий спосіб висловили свою підтримку армії та територіальній цілісності країни. Ми ж українці, народ вільний, сильний, тому в зв'язку з останніми подіями ми повинні показати, що ми всі разом і ми тримаємось за руки один за одного душею. Люди, які зібралися під стінами міськради, переконані, такою акцією, яка проводиться по всій Україні та поза її межами, вдасться привернути увагу всього світу до загрози нашої територіальної цілісності та зупинити агресора. Люди в Грузії, в Канаді, в Америці підтримують нас. І сьогодні, якщо ми на місці це покажемо, ми привернемо увагу всього світу і залишимося на цій землі. Одночасно з виконанням гімну курсанти ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою підняли на флагштоки стяги України, а фасад міськради прикрасили трьома сотнями синьо-жовтих прапорів. Приєдналися до святкування Дня єднання і в Театрі опери та балету. Тут на сцені виступали професійні виконавці. Співали і в музичних школах Дніпра.
День єднання в Україні відзначають вперше. Затвердив його президент у відповідь на передбачення закордонних ЗМІ про вторгнення Росії 16 лютого. Відповідно до указу, цього дня державні прапори підняли на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. Приєднались до святкування і Дніпровські виші. Біля головного корпусу Національного університету імені Олеся Гончара заспівали народних пісень, а в хіміко-технологічному – гімн України. Незважаючи на те, що студенти і викладачі знаходяться зараз на канікулах, ця зала нашої вченої ради не вмістила всіх бажаючих. Ми щиро приєднуємося до акції миру і віримо в нашу Україну. Лада Донець, Олександр Тущенко, Олег Радіонов, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».